Українські військові ліквідували 100 вагнерівців у штабі у Попасній. Серед загиблих могли бути заступники засновника приватної військової компанії «Вагнер» Євгена Пригожина. Такі деталі ефективного удару ЗСУ на Луганщині озвучують у військовій адміністрації області. Радник ВМС Міністерства внутрішніх справ додає, Збройним силам допоміг рашист-пропагандист, який сфотографував локацію, де засіли бойовики. Проте, чи живий їхній вожак, смертоносний обстріл цивільних у Харкові та тест-драйв ворожої амуніції окупантів, 173-й день опору українського народу повномасштабному вторгненню Росії в огляді Ганни Рибалки. Щонайменше 100 російських воєнних злочинців із приватної військової компанії «Вагнер» могли бути знищені після удару по їхньому штабу в Попасній. Серед них заступники керівника вагнерівців Євгена Пригожина. Таке в етері національного марафону припустив голова Луганської військової адміністрації Сергій Гайдай. Якщо врешті-решт виявиться, що більше 100 вагнерівців з керівного складу загинуло, це для нас вже не буде новиною. На жаль, скоріш за все, саме з приводу Кухаря, то ми, напевно, нас не порадують, не буде такої чудової новини. Але заступники, так, і цифра – більше 100. Базу вагнерівців ЗСУ знищили напередодні. Це підтвердили в Центрі стратегічних комунікацій. Адресу рашистського пункту управління злив російський пропагандист. Він був на тих позиціях і робив фото із загарбниками. На одному з них Євген Пригожин, якого вважають власником приватної військової компанії «Вагнер», а також точна адреса, де розташована база. Перш за все, це жива сила. Перш за все, це штаб ЧВК «Вагнер» на цій території. Тобто це управлінський пункт, називаємо це так. Від учора серед тих, хто вирушив слухати пісні Кобзона, у мережі називали й самого засновника ПВК «Вагнер» Євгена Пригожина. А от надвечір понеділка пропагандисти виклали нові фото. Ймовірно, в очікуванні нового привіту від хаймарсів. На руїнах бази ПВК «Вагнер» буцімто позує її чільник. Можливо, милується ефектною роботою ЗСУ? Ці добровольці Вагнера – це, мабуть, найбільше зараз, які можуть затягувати нових добровольців в свої лави. Тому це дуже важливо, що ми завдаємо саме по ним таких ударів, і вони несуть жертви. Будемо сподіватися, що втрати їхні дійсно великі. Російська армія – це армія вбивць і злочинців, які вже починають прямо зізнаватися у вбивстві цивільних українців. Російський солдат Данило з Алтайського краю зізнався, як вбив мешканця Андріївки на Київщині. Зізнання нелюда опублікував російський проєкт розслідувань, який, втім, дав можливість окупанту виправдати свій злочин. А ми просто зафіксуємо зізнання негідника для Міжнародного кримінального суду. Я военнослужащий військової частини 51-460 гвардії ефрейтор Фролкин Данил Андреевич. Признаюсь во всех преступлениях, которые я совершил в Андреевке, о расстреле гражданского населения. Мы говорим, говори правду, сука, мы тебя сейчас расстреляем. Он такой, я вот позавчера из Киева приехал, вот меня попросили отправлять координаты колонн. Я вывел его из дома, мы нашли у него 9,39 калибр, отстрелянные гильзы, и 9,18 из ПМа, которые отстрелянные гильзы, которые у офицеров чисто используются. И все, я ему говорю, иди вперед. Он идет вперед, я ему говорю на колени и просто в пулю в лоб. За те, що ступили на нашу землю, усі отримаєте покарання. Офіс Генпрокурора повідомив про підозру ще 8 військовослужбовцям РФ, які знущалися над цивільними на Київщині, коли область була під окупацією. За даними слідства, військовослужбовці Росгвардії грабували приватне майно місцевого населення. Військові так званого елітного підрозділу викрадали все, що залишали жителі Київщини, рятуючись від окупантів, від спідньої білизни та одягу до побутової техніки. Наші воїни вместе з бойцями Донбасу з честю виконують свій долг. Доки російський фюрер із папірця марить про вигадані доблесні подвиги своїх військових нікчем на Донеччині та Луганщині, наша розвідка публікує перехоплення, в яких окупанти, мов жебраки, скаржаться на невиплачені бойові і на поведінку командирів, які кидають їх, мов м'ясо, під вогонь. Воевать просто некому. Начальство такое кончено.
на даже свои. Арта прям бывает по Я не думал, блядь, после Чечни мне вот это не война, это конченое все это. Пускай нахуй, говорю, это последний раз, когда я за армию подписался. А російських злочинців у військовій формі не цінує навіть свій військово-промисловий комплекс. Огляд останніх новинок таємно злили в мережу. Вася тестирует шлем 6Б47. Говно. Волка боятся, в лес не ходить. Так каже пенсіонер із Бахмута. Це Донеччина. За минулу добу росіяни гатили по цивільних, які продовжують жити в області. З іскандерів, градів, не шкодували залпів із танків та артилерії. З Білгорода обстріляли ракетами Харків. Одна жінка загинула, 7 поранені. Как лежала на диване, это влетело. Все, у меня вся мебель побитая в квартире. Повернул, сразу увидел 2 человек, мужчину и женщину. Женщина не подавала признаков жизни, практически с ампутированной ногой. Тим часом Збройні сили не втрачають можливості значно скоротити другу найдовшу армію світу. Від 24 лютого вже 43 750 рашистів стали хорошими. За минулу добу ЗСУ знищили 200 окупантів, дюжину танків, 1,5 десятки бойових броньованих машин, 5 артилерійських систем, 3 безпілотники та 1 гелікоптер. До речі, про гелікоптери. За останні 2 дні хвалена російська авіація втратила 3 К-52. Їх вдало приземлили наші захисники. Дивіться, як це було. Ганна Рибалка, 5 канал.